Спочатку їх було 3, тепер 4 паливої системи трубопроводів «Північний потік» тепер витікає у Балтійське море одразу з 4 пробоїн. Місце останнього витоку виявила берегова служба Швеції під час патрулювання. Йдеться про збурення діаметром 200 метрів. З моменту виявлення витоків газу ситуація не змінилася. Паливо продовжує витікати. Ми мали контакт з представниками компанії-оператора газогонів. Їх прогноз такий – витік газу уповільниться 2 жовтня, тобто у неділю. Не чекати, а негайно відкачувати газ і рятувати довкілля закликають екологи. Якщо цього не зробити, в атмосферу можуть потрапити 300 тисяч тонн метану. Цей газ у 25 разів шкідливіший для клімату, ніж викиди вуглецю. Газ треба відкачати якомога швидше, незалежно від того, кому формально належить паливо. Це можна зробити як з російської, так і з німецької сторони. Ми поки не бачимо, щоб хтось почав відкачку, тому закликаємо політиків втрутитися. Ну а потім російські газогони екологи пропонують демонтувати. Ми вважаємо, що ці газогони ніколи більше не повинні запрацювати, а отже їх треба розібрати. Не можна допустити, щоб на дні моря, де своя екосистема, роками лежали промислові труби. На мою думку, за демонтаж має відповідати «Газпром». Ми піднімемо цю тему, як тільки завершиться війна в Україні. І такий сценарій цілком реалістичний. Замість 2 газогонів – купа металобрухту. В результаті диверсії перший і другий північні потоки можуть стати повністю непридатними для прокачки палива. Про це пишуть німецькі ЗМІ з посиланням на висновки спецслужб Німеччини. А все тому, що ремонтувати пробоїни зараз ніхто не буде, а отже в трубопроводи потрапить солона вода, яка призведе до іржі. Після вибухів у Балтійському морі Єврокомісія хоче перевірити готовність країн ЄС до подібних диверсій. Для цього проведуть стрес-тести критичної інфраструктури. Швеція, Данія та Норвегія вирішили не чекати і вже посилили охорону цих об'єктів. У нас немає інформації про те, що нині щось загрожує нафтовим та газовим об'єктам нашої країни. Але ми вирішили посилити їх охорону. У здійсненні вибухів поки нікого офіційно не звинуватили, утім головний підозрюваний – це Росія. За розпорядженням Кремля, кажуть експерти, вибухівку могли закласти водолази або підводні дрони. А ЗМІ повідомляють, в районі газових витоків були помічені кораблі забезпечення ВМФ Росії та підводні човні. Однак чи мають вони відношення до інциденту, поки невідомо. Можливо, це була спроба Росії сигналізувати країнам НАТО, союзникам України, що у неї є потенціал зробити подібне. І ці події співпали з відкриттям нового норвезького газогону до Польщі. Я би сказав, це дивовижний збіг. У Росії, звісно, усі підозри назвали абсурдними і для переконливості порушили кримінальну справу за статтею «Міжнародний тероризм». Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».